Всім привіт! Сьогодні у нас огляд пам'ятної монети кохання. Ця монета присвячена дивовижному почуттю, яке протягом століть надихало поетів, художників, музикантів та мрійників. Фактичний тираж срібної монети – 7,5 тисяч штук. Вартість в магазині НБУ складала 2854 гривні. Варіант монети з Нейзельберу вийшов 14 лютого, до Міжнародного дня закоханих, і одразу потрапив в реалізацію. А срібний варіант монети вийшов чомусь аж 4 квітня. До речі, 4 квітня 1949 року було створено НАТО. На аверсі монети вгорі розміщено напис «Україна», крапки над літерою «Ї» зображені у вигляді серця. Номінал монети – 10 та графічний символ гривні. Праворуч від напису – малий державний герб України. По центру розміщено стилізовану троянду у вигляді серця, оздоблену позолотою. На пелюстках троянди розміщено написи «Слово кохання різними мовами світу». Це підкреслює універсальність та безмежність цього почуття, яке не знає кордонів та мовних бар'єрів. Написи тут присутні на таких мовах: італійська «Amore», японська «Ай», польська «Miłość», китайська «Ау», хорватська «Любов», гінді «П'яр», естонська «Армастус», португальська «Амор», норвезька «Сяліхет», узбецька, українська «Кохання», англійська «Лав», турецька «Аськ», литовська «Нейле», французька «Амур», словенська, фінська «Раккаус», іспанська «Амер», латиська «Мілостива», африкаанс «Ліфде», чеська «Міловат», шведська «Сялі», данська «Ілска», румунська «Драгосте» та іврит «Агава». Якою мовою написано це слово, я не знайшов. Можливо, це грецька. Агапі. Але чому тоді написано кирилицею? Якщо вам відомо, яка це мова, напишіть. Мені дуже цікаво. Внизу під трояндою рік карбування монети – 2024. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено серце, від якого рівномірно розходяться хвилі. Композиція є символом щирого та всеосяжного кохання, вібрації якого сягають найпотаємніших глибин душі. Мені ця монета дуже подобається. Ось срібна монета в порівнянні з монетою з Нейзельберу. Як бачите, вони мають ніби інвертоване зображення один одного. Срібна монета має матове тло та вдавлене глянцеве зображення троянди та вдавлені написи «Україна» – 10 гривень. А монета з Нейзельберу навпаки – глянцева з матовим зображенням троянди, яке виступає над поверхнею монети. І написи теж випуклі. Серце по центру теж у срібної монети глянцеве, у Нейзельбера матове. На оберті зображення однакове, тільки по центру серце у срібної монети глянцеве, у Нейзельбера матове. Монета з Нейзельберу вийшла в сувенірній упаковці. Упаковка виступає наче продовження малюнку самої монети. По ній теж розходяться хвилі у формі серця. На оберті, як зазвичай, інформація про монету продубльована українською та англійською мовами. Тираж монети – 50 тисяч штук. Вартість в магазині НБУ була 159 гривень. Поглянемо ще на сертифікат срібної монети. Підпис голови НБУ Андрій Пишний. 10 гривень. Срібло 925-ї проби. 31,1 грам. Тираж вказано до 10 тисяч штук, але фактично було відкарбовано 7,5 тисяч штук, як вказано в каталозі НБУ. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.